Вітаю, ви дивитесь 12-й канал, в ефірі програма «Телемедицина». З вами я, Богдан Ковалій, радий усіх вас вітати. Сьогодні досить таки складна, принаймні на мою думку, тема, яка стосуватиметься паліативної допомоги. Це вид медичної допомоги для людей із серйозними хворобами, які потребують постійного догляду із боку медиків. Завданням цього типу допомоги є взагалі полегшити симптоми і зменшити страждання людини від певної хвороби. А ось допоможе мені розібратися у цьому всьому Микола Юрко. Доброго вечора вам. Добрий вечір. Пан Микола є керівником Центру реабілітації та паліативної допомоги Волинської обласної клінічної лікарні. Окрім того, до нашої розмови зможете доєднатися і ви, шановні глядачі, за номером телефону, який бачите на своїх екранах 0800 42 012. Усі дзвінки за цим номером телефону на території України абсолютно безкоштовні. Я, звісно, нібито пояснив своїми словами, як це можна сказати, про паліативну допомогу, і ніби для себе розумію, що це, але хочеться від вас почути, як ви, як людина, яка безпосередньо причетна до цієї роботи, можете розказати усім про неї. Паліативна допомога, ще її знають під назвою хосписна допомога, це комплекс заходів медичного характеру, психологічного, соціального характеру, який направлений перш за все на покращення якості життя людей, які страждають хронічними невилікованими хворобами, які мають наслідки хвороби. Перш за все, це всі розуміють, що це є онкозахворювання, це є люди, які мають обмежені фізичні можливості внаслідок хвороби чи внаслідок травми. Всі ці люди потребують як медичної, так і психологічної допомоги. А також хосписна допомога – це не тільки робота із пацієнтами, це не тільки робота із людьми, які потребують цієї допомоги. Це також допомога, перш за все, рідним. Це допомога людям, які допомагають в домашніх умовах. Це також треба з ними працювати, навчати їх, психологічно працювати з такими людьми. Тому що це досить складна і тривала процедура і вимагає, перш за все, терпіння, розуміння як з боку пацієнта, так і з боку тих, хто йому допомагає, особливо в домашніх умовах. Ми далі протягом ефіру спробуємо розібрати кожен із цих елементів і безпосередньо хвороби, які можуть бути от на постійному догляді під час паліативної допомоги. Угу. І щодо співпраці безпосередньо із рідними, які більше часу проводять із хворим. Але є важливе питання щодо визнання, в принципі, паліативної допомоги. Ми вже з вами перед ефіром спілкувалися про те, що раніше це було відомо, як от саме хосписна допомога. А офіційно так, на державному рівні паліативну допомогу було встановлено лише з 2011 року. Так, як не дивно. Чому раніше цього не було? Ну, це питання, мабуть, не до мене. Це питання все-таки до урядів, до влади. І це добре, що воно визнано вже на державному рівні. Добре, що Національна служба здоров'я включила в перелік свій паліативну допомогу. Відповідно, це оплачується для лікувальних закладів, перш за все, тому що це все-таки витратна допомога. Паліативна допомога – це є, ну, так поділяється на дитячу паліативну допомогу, це до 18 років, на загальну дорослу паліативну допомогу, це з 18 років і немає обмежень вікових. Також окремо виділяється паліативна допомога для пацієнтів, які хворі на туберкульоз. Вони окремо повинні мати. І паліативна допомога для психіатричної паліативна допомога. Угу. Чи завжди ця допомога надається безпосередньо в закладі? Чи це здебільшого безпосередньо там, в місці проживання людини? Паліативна допомога, значить, яка є, поділяється на дві категорії. Це паліативна допомога, стаціонарна паліативна допомога. Зрозуміло, що стаціонарні можливості, вони мають певні обмеження, і не всі можуть потрапити. Тому зараз є пакет, який
Національна служба здоров'я, то також включилась і перелік, це паліативна допомога виїзної бригади, яка безпосередньо надається на місці проживання пацієнта. І ця паліативна допомога, ну, я би сказав, вона абсолютно, їх не можна порівнювати, але вони обидві такі досить серйозні і виконують кожна свою функцію. А чому ви кажете, не можна порівнювати? Це, ну, я так розумію, суттєво відрізняється? Ну, суттєво відрізняється в чому? Що до хворого на місце виїжджає лікар, при необхідності виїжджає вузькоспеціалізований лікар, це може бути хірург, це може бути і інший лікар при потребі. Також виїзна паліативна допомога включає в себе і забір аналізів. Це кардіограму можна зробити. Це також киснева підтримка пацієнтів вдома. Для цього в нас є кисневі концентратори. Ну, великий перелік того, що ми можемо зробити вдома. Також ми проводимо навчання із рідними або з тими людьми, які доглядають цих пацієнтів вдома. Тому це також великий такий об'єм роботи. Стаціонарна паліативна допомога, зрозуміло, що для всіх, думаю, що це, ну, і воно і краще, тому що стаціонарна паліативна допомога – це цілодобовий нагляд за пацієнтом. Цілодобовий і сестринський нагляд, і при потребі є черговий лікар, який дивиться. Тому тут такі моменти. Чи може бути встановлено цілодобовий паліативний нагляд вдома? Ну, фактично неможливо, тому що якщо це ж паліативна допомога не для одного пацієнта. Паліативна допомога, фактично, в нас зараз немає таких обмежень тільки містом Луцьк. Це є Луцький район, це є навколишні територіальні громади, де працюють сімейні лікарі, які потребують, ну, це допомога, перш за все, сімейним лікарям. От, і хочу сказати, що це, і завірити сімейних лікарів, що ці програми не перетинаються, ми не є конкурентами в плані надання допомоги пацієнтам. Якщо думає, що це десь у когось там заберуть гроші, ні. Це ми виконуємо ту роботу, допомагаємо пацієнтам. Вся робота направлена на те, щоб зробити більш якісне життя, щоб достойне життя пацієнта, зменшити його страждання. Чи вистачає ліжок зараз безпосередньо у стаціонарі паліативному? Стаціонарне відділення паліативної допомоги розраховано на 25 ліжок. На даний момент вони всі зайняті. Є, ну, навіть, я би сказав, невеличка черга на те, щоб до нас потрапити на перебування. Тобто, перш ніж люди потраплять до вас, ви ще, напевно, їх доглядаєте так от безпосередньо, да, що приїздите на місце. Додому. Я виступаю і їжу в амбулаторії, їжу, виступаю перед сімейними лікарями. І рекомендую, якщо є люди, які потребують паліативної допомоги, давати електронне направлення, ну, двох типів. На нестаціонарну паліативну допомогу, це є виїзна паліативна бригада, нестаціонарна паліативна допомога. І на стаціонарну паліативну допомогу. Тому вже ми бачимо, є таке, коли приїжджає лікар, то ми не завжди вирішуємо питання про госпіталізацію. Це є моменти, які можна вирішити буквально вдома. От. І тому для чого, так і треба, щоб виїжджала паліативна бригада і дивилась. Тобто перед госпіталізацією ви завжди оглядаєте? Не завжди. Так буває, тому що ще не завжди ми маємо такі, ну, родичі наполягають, родичі, деколи йдемо на зустріч, не завжди виїжджає. Деколи зразу є питання, що направляються пацієнти з лікувальних закладів, з онкодиспансера. Ми, ну що ж ми будемо, направили, ми їх беремо на стаціонарне лікування. Ну, не лікування, а догляд. Безпосередньо у вашому закладі, я зрозумів, що не зовсім вистачає ось цих паліативних ліжок. Було би добре, якби було їх більше. А загалом, якщо про область говорити, чи вистачає тих закладів, які можуть надавати подібну допомогу? Ну, це статистика така, я не володію такою статистикою. Але є паліативні ліжка. Це є в госпіталі інвалідів, є паліативні ліжка.
Є хосписне відділення в місто Коваль, там я не знаю скільки ліжок. Зараз планують, наскільки відомо, там заклади відкрити цю собі паліативну допомогу. Наскільки воно йде активно, наскільки відкривається, це така цифра не стала. І ну, я статистикою не можу вам сказати зараз, скільки їх є. Тобто, я так зрозумів, не так і багато. Бо я ознайомився там зі статистикою, що в деяких областях багато. В областях взагалі більше 50 подібних закладів. Більше 50 подібних закладів десь пішли. Ну, я знаю, що Львівська область, ну там і жителів більше. Там же ж, ну, будемо так прораховувати. Це східні області, там великі ж області, багато жителів. Якщо я не помиляюсь, то Львівська була на першому місці 51 медичний заклад, і на другому, чи то навіть Рівненська. Ні, Кіровоград, по-моєму. Ну, можливо, можу помилятися. Я не маю де зараз підгледіти. Я читав статистику. От. Є такі. Може, вони перші почали в цьому напрямку працювати. Вони більш досвіду більше, вони і скоріше відкривалися. Ми отак працюємо. Зрозуміло. Про електронне скерування ви вже почали говорити, що його може надавати безпосередньо сімейний лікар. І я так розумію, що коли є необхідність в подібній допомозі, саме до сімейного в першу чергу потрібно йти. Да, для госпіталізації, перш за все, для госпіталізації і для виїзду паліативної бригади потрібно, як і в будь-який лікувальний заклад, потрібно електронне направлення, перш за все, сімейного лікаря. Але електронне направлення може давати і лікуючий лікар. Це вже, як говорив, з онкодиспансера лікуючий лікар дає електронне направлення. Ну, з любого лікувального закладу, попередньо узгодивши, чи є місце, дається електронне направлення. Оце якщо на госпіталізацію, безпосередньо тоді до вас там пацієнта привозять. А як бути із виїздом вашої служби безпосередньо додому? Ще хочу сказати, що крім електронного направлення, ще зараз, враховуючи ситуацію з ковідом, є потреба ПЛР-тест 72 години, від'ємний ПЛР-тест. Це дуже важливо, тому що, враховуючи контингент пацієнтів, ну, буде дуже складно потім робити. Для виїзної бригади як? Як тоді бути зі скеруванням, до кого звернутися, якщо воно вже є на виїзд безпосередньо паліативної бригади? Ну, перш за все, можна було б дати, я можу в ефірі сказати, як правильно писати електронне направлення, тому що там є свої вимоги. Електронне направлення, ну, по-перше, це не стаціонарна паліативна допомога має бути. І код послуги А5920-1 паліативна допомога. Безпосередньо телефон можете в ефірі записати, можете мій записати телефон. Родичі звертаються, знайомі, сусіди звертаються. Я пояснюю, як це організувати направлення, як зробити ПЛР-тест. Бо зачастую зараз люди ще не знають, як це зробити. Зрозуміло. Часто, коли говорять безпосередньо про паліативну допомогу, то плутають її із геріатричними пансіонатами, бо нібито ось це стосується саме там людей похилого віку. Ну, чим все ж таки подібні допомоги відрізняються? Бачите, похилий вік – це є похилий вік. І якість життя в похилому віці теж є різна. Один похилому віці йде на Еверест, на Говерлу, другий похилому віці ниряє, займається дайвінгом, третій волейбол грає, а кого-то життя, хвороба прикували до ліжка, де він страдає від болю, страдає від обмеження своїх фізичних можливостей. Це різний похилий вік, і відповідно різна повинна бути допомога. І коли геріатричні центри, вони там більш такі, ну, будемо казати, відпочивають, коли вони по-своєму насолоджуються життям, не потребуючи значного медичного втручання, допомоги, то тут треба людині не тільки медикаментозне забезпечення, а й догляд.
Людина не завжди може себе обслужити. Людину треба помити, людину треба переодіти, людину треба, щоб вона відчувала себе людиною. Це велика робота, тому порівнювати я би не став. Зрозуміло. Тобто це абсолютно різні, в принципі, питання. Я нагадаю нашим глядачам, що ви можете телефонувати і приєднуватись до нашої розмови за номером телефону, який бачите на своїх екранах, 0800 42 012. Окрім того, що, можливо, це знову ж таки із помилок, що вважають про паліативну допомогу, що це ніби вже ось як наприкінці життя. Ну, тобто, коли вже людина от потрапляє безпосередньо до відділення, то це от для того, аби покращити якість життя, як ви кажете, але вже фактично наприкінці. Чи справді це так завжди є? Ні, я з цим не згоден, тому що паліативна допомога – це все-таки допомога. А, на жаль, люди помирають в лікувальних закладах, люди помирають вдома, люди помирають в транспорті. Де буде та остання хвилина, ніхто не знає. Але паліатив – це не приговор. З паліатива люди також виписуються додому, переводяться в інші лікувальні заклади для продовження лікування при потребі, бо є різні загострення. Тому паліатив – це не, ну, це не кінець життя, це просто стан людини, яка потребує, його так назвали, паліатив. Це стан людини, яка потребує допомоги, перш за все. І направлений, знову ж таки, на покращення якості тих життя цієї людини, щоб було менше страждань. От і все. Тобто виходить, що якщо людина навіть з онкодиспансера, наприклад, потрапляє до вашого відділення, у вас так само отримує медичне лікування, все необхідне, ну, і після цього може бути виписано, якщо лікування, дякувати Богу, дасть результат. Ми так само можемо казати тепер і про онкодиспансер, що онкодиспансер – це приговор, це кінець життя. Ні. Там же, перш за все, направлено те, щоб зменшити страждання, щоб забрати цю проблему. Можна так багато говорити про кінець життя. Про вік пацієнтів ви так теж вже починали говорити про те, що він не обов'язково похилого віку. Що це можуть бути люди від 18 років і без обмежень. Без вікових обмежень. Да, ніхто не знає. Є люди, от називають люди інваліди дитинства, це люди, які родились з певними там вадами, з певними обмеженнями. Для них є педіатрична паліативна допомога, дитяча паліативна допомога. Але вони переходять після 18 років, вони стають вже зовсім інша категорія людей. Тому вони можуть зразу попасти і під цю категорію паліативної допомоги. Її можна також надавати як вдома, так при потребі. Бачите, стаціонарна паліативна допомога – це все-таки передбачає, коли у пацієнта є загострення деяких хвороб. Розумієте, крім основної хвороби, яка заслуговує паліативної допомоги, вже з віком, да й так, люди набувають ще й супутніх захворювань, які теж даються знати. Це і тиски, це і цукровий діабет, багато різних причин для потрапляння в стаціонар. Як взагалі в стаціонар лікувального закладу, так в тому числі і в стаціонар паліативної допомоги, відділення паліативної допомоги. Чи є якийсь певний термін обмеження, в який людина може перебувати в стаціонарі паліативної допомоги? Ну, розумієте, обмеження на законодавчому рівні, таких обмежень, в принципі, ну, ми не можемо знайти. Але ми просимо врахувати, що ж не тільки є пацієнти, які от там зараз перебувають. Да. Якщо є покращення після перебування в стаціонарі, ми просимо це 21-30 днів. Бажано тоді пацієнта виписувати або переводити на лікування в якесь соматичне відділення, або виписувати додому на піднагляд мобільної паліативної бригади. Зрозуміло. Про хвороби безпосередньо, з якими зазвичай люди перебувають безпосередньо у вашому відділенні?
ну, фактично весь діапазон цих хворіб. Це в першу чергу це онкозахворювання. Вони, ну, так будуть казати, в пріоритеті, тому що там йде. Це і цереброваскулярні хвороби, це інсульти, це травми, це серцево-судинні захворювання. Тоже після того не буває. Перелік фактично не обмежений. І у вас, наскільки я розумію, є окремо ще спеціалісти, які можуть допомогти із кожною із цих хвороб. Чи вони вже якби відвідують ваше відділення додатково? Питання стоїть в тому, що перевага нашого відділення, що воно йде в структурі обласної клінічної лікарні. І питань або обмежень з консультацією вузьких спеціалістів, чи це кардіолога, чи це нейрохірурга, чи це ендокринолога, реаніматолога, фактично немає. Тому є потреба. Ми викликаємо спеціаліста, він прибуває, консультує, призначає, виконується. Тому в цьому питанні нам набагато простіше, я би сказав. І в цьому перевага відділення, яке знаходиться в такій, ну, клініці. Угу. Тобто виходить, що це не лише підтримка якості життя і безпосередньо лікування від тих хвороб, які людина потребує. При потребі ми і переводимо їх, якщо це, ну, вибачте, банальний апендицит, банальний гострий живіт, так ми переводимо пацієнта в хірургічне відділення, він там продовжує лікуватись, уже свій гострий стан зовсім інший. Угу. Це ж велике діло, що не треба согласовувати, це внутрілікарняний перевід, і все, з відділення в відділення перевели. Чи перевести там в реанімаційне відділення, якщо є потреба. Це дуже важливо, це дуже, ну, покращує якість надання допомоги. Ось безпосередньо про покращення якості життя. Хочу цей от такий термін безпосередньо обговорити більш детально, що ви в нього вкладаєте, коли про це говорите. Ну, бачите, якість життя можна по-різному. Я вже говорив, що якість життя один оцінює в тому, що він пішов вгору, піднявся на Говерлу, піднявся ще кудись. Да? Він прийшов, зробив похід, полетів в Єгипет, в Турцію, ще кудись полетів. Так? Це якість життя. Це так можна вимірювати якість життя. А якість життя людини, яка, вибачте, в чотирьох стінах, яка не може навіть вийти і в інвалідському візочку не може вийти на вулицю. То теж є свої критерії якості життя. Це зменшення болю, це розуміння того, психологічна підготовка. Працюють психологи над тим, щоб людина зрозуміла, що є інші радості життя. Тому якість життя можна по-різному, хто-то так її оцінює, ту якість життя. А ми оцінюємо в тому, що коли людина, ти зайшов, вона посміхається, це вже в неї якість життя краще. Коли в неї зменшились болі, коли вона жде працівника паліативної допомоги, особливо це дома. Також для цього ми от зараз працюємо і є така організація, як «Сестри Милосердя». Ми працюємо над тим, що «Сестри Милосердя» і вже дійшли до певного такого моменту, щоб вони приходили, допомагали. Як в стаціонарі, ну, стаціонаром трошки цей, але вдома. Ми працюємо із пацієнтами, чи вони не проти. Ну, перш за все, що робить паліативна допомога, особливо вдома, це є тільки із добровільної згоди пацієнта. Якщо він не хоче, ніяке направлення, ніяке там це нічого не дасть, якщо пацієнт не хоче. Це знову ж таки говорить про те, про складність цієї ситуації. Це, ну, треба достукатись. Але це вже тут разом із сімейними лікарями, разом із соціальними працівниками, які обслуговують, тому що такі пацієнти, майже більша половина з них перебувають, ну, під наглядом соціальних працівників, які виконують також допомогу, це там магазин, пошта, ну, такі от, будемо казати, допомога. Тому разом ми повинні все це разом робити. Це не тільки ми самі по собі. Це і духовенство, і соціальні працівники, і от ці зараз «Сестри Милосердя». Це все направлено на те, щоб якось відволікти людину від тих порозів цієї життя.
Ну ось одним із елементів взагалі паліативної допомоги є інтеграція психологічної та духовного догляду за людиною. Чи допомагає це безпосередньо підняти якийсь дух і швидше одужати людині, чи налаштуватися принаймні на те, що потрібно боротися за життя і боротися з хворобою? Ну, ми всі розуміємо, що попавши в лікарню, ну, ми, мабуть, всі маємо там родичів, які були в лікарні, може, хто там і це, що наскільки залежить настрій пацієнта і його швидке одужання, наскільки залежить це одужання від співпраці пацієнта з лікарем, як співпраці медичного персоналу з пацієнтом, наскільки він буде почувати себе комфортно, захищеним. Це все, зрозуміло, впливає на якість лікування. Тому психологічна допомога, вона дуже актуальна і дуже важлива. Тому одним із вимог Національної служби здоров'я в тому, щоб особливо в бригаді паліативної допомоги був психолог. Угу. А скільки тоді взагалі людей приїздить, якщо це необхідно? Ну, приїздить, перш за все, лікар виїзної бригади з медсестрою. Вони виясняють стан пацієнта, вони виясняють, складають план допомоги, виясняють об'єм допомоги, які потрібно залучити, спеціалістів, яких залучити треба, того самого психолога, психолог приїжджає. В такому плані все складається, ведеться документація, складається план роботи з конкретним кожним пацієнтом. Тобто індивідуальний підхід фактично. Да, да. Ще дуже важливий аспект в покращенні якості життя, вже коли людина безпосередньо перебуває вдома і паліативна бригада може лише час від часу приїздити, це те, щоб навчити сім'ю, як правильно доглядати людиною, як з нею правильно контактувати, аби знову ж таки підтримувати моральний дух. Як ви це робите? Як допомагаєте ось з цим питанням? Тут, в першу чергу, вже для сім'ї, мені здається, ніж безпосередньо пацієнт. Ну, розумієте, ну, по-перше, так само ж ведеш розмову із близькими. Хто безпосередньо біля пацієнта знаходиться? Як він себе веде? Які скарги в нього є? Так, теж ж у нього є свої скарги, свої проблеми, своє бачення. Це все треба працювати, говорити. Так, і психологічно, і по-різному. Тому це перше, це такий психологічний аспект. А другий аспект – це навчити людину правильно доглядати за пацієнтом. Це теж, коли людина стикається з тим, що в неї дещо вона не розуміє, не вміє. Коли людину правильно навчити, як доглядати за пацієнтом в всіх його моментах, це покращує, ну, це дійсно так є. Людина себе відчуває потрібною, людина себе відчуває тим, що вона знає, що робить, і вона впевнена в тому, що робить. А от невпевненість, незнання, вони породжують оці такі всі моменти недобрі. Угу. Ну, але які практичні поради безпосередньо може отримати сім'я і навіть повинна отримати саме з догляду? Перш за все, це є індивідуальна розмова з кожним із цих, яка направлена на, ще раз, на моральну підтримку його, близьку людину або та людина, яка доглядає. А друге, це питання практичних навичок. Ми питаємо, як ви це робите, які в неї є питання, які в неї є нерозуміння того, що вона робить. Це перше. Друге, у нас, ну, фактично, стараємося цілодобово, по крайній мірі, у мене телефон працює цілодобово. Можуть дзвонити, телефонують. І так, в принципі, є. Угу. Тому що кожен раз виникає питання, ну, яке не можна передбачити. Скільки ти планів не складай, а тут таке питання виникло, воно, вроді би, просте, вроді би, доступне, але людина, наскільки вже, ну, їй важко, що їй треба допомогти в цьому простому питанні, і все.
Ну, гаразд, але от людині ви пояснюєте, ну, сім'ї маю на увазі, так, як здійснювати якісь там елементарні медичні дії? Да, да. Заміна крапельниці, ще щось. Ні, ну, крапельниці, ні, крапельниці. Це ні, ну, там вийняти це, принаймні. Ні. Ну, це питання перев'язок, угу. Це питання обробки належнів. Це питання, вибачте, гігієни, гігієнічних там всяких моментів. От. Тому такі моменти теж важливі. Це вони не думайте, що вони такі прості. Як правильно помити, як правильно обробити рану. Це те, що може людина зробити. Ну, є такі, які можуть, там, каже, ми можемо внутрім'язевий укол зробити. Ну, добре, можете. Це таке діло. Але крапельниця – це є крапельниця, це вже призначення лікаря виконується, це треба дивитися. Зрозуміло. Я ще знайшов ось інформацію, що може бути взагалі ознакою для того, щоб звернутися за паліативною допомогою. Це гострий або хронічний біль, депресія, задишка, проблеми з диханням, втома, безсоння і навіть тривожність. Чи справді таке є? Чи це все ж таки просто в результаті вже спостерігається в людей, які... Ну, те, що ви озвучили, те, що ви перечислили, це перш за все треба звертатись до сімейного лікаря. Ознаки паліативної допомоги, повірте, люди звертаються, коли починають з ними розмовляти, родичі, вони там в розпачі, особливо, як ви кажете, гострий стан у пацієнта. Для близьких це катастрофа, для близьких це шок. Як? Людина тільки що ходила, людина тільки що працювала, а тут вона лежить, тут вона не може говорити, тут вона не може себе обслужити. І люди стикаються з цим, і вони в паніці. Для них це вже паліатив, тривога. Що значить важко дихати? На п'ятий поверх піднялись, теж важко дихати. Якщо це є якісь моменти неврологічного характеру, невроз, ну, це інше питання. Тому, перш за все, ми знову веримося для того, що є такий інститут, як сімейні лікарі, які мають, перш за все, подивитись, оцінити стан пацієнта, визвати, зрештою, швидку. І гострі стани – це не є прерогатива паліативної допомоги. Гострий стан – це потребує, можливо, навіть реанімаційних заходів. Паліативна допомога – це хронічні. Це невиліковні хвороби, які вже набуті, які йдуть, які, да, приносять певні страждання пацієнтам у вигляді болі, у вигляді там того. А гострий стан, він і є гострий стан. Це треба, є потреба в лікувальний заклад відповідно по ситуації направити. Чи це хірургія, чи це неврологія, чи це, можливо, навіть психіатрія. Тобто в даному випадку швидше потрібно швидку викликати, ніж безпосередньо одразу звертатися до паліативної. Швидка, хай буде швидка, швидка теж оцініть, що ви там говорите, яка симптоматика. Може так само направити до сімейного лікаря, може приїхати. Але перш за все, це все-таки сімейний лікар. Угу. Можна на швидку дзвонити. Швидка оцінить стан пацієнта. Але це ніяк не паліативна допомога, дзвонити і казати на паліативну допомогу. Зрозуміло. Ще про безпосередньо забезпечення паліативної допомоги теж, напевно, важливо. Дійсно, є договір з НСЗУ, тобто є безпосередньо визнано цю послугу і за неї є компенсація. Але чи вистачає усіх необхідних матеріалів для догляду за пацієнтом? Перш за все, це що стосується медикаментозного забезпечення по основному захворюванню. Фактично, це ми працюємо над цим, і воно вистачає. Але є повсякденна така догляд за пацієнтом, і ми звертаємося і в гуманітарні організації, звертаємося до людей, які, ну, не є байдужими до проблем інших людей, допомагають. Це, ну, повірте, є повсякденна потреба в памперсах, є повсякденна потреба в клійонці обикновенній, є в пеленці, пеленки треба. Це все те, що треба, їх не можна прорахувати, їх не можна, що треба тільки 5 чи 10, їх може бути 15 і 20 треба. Це все залежить від стану пацієнта на той момент. Тому ми звертаємося, хочу подякувати тим людям, які відгукуються на це,
допомагають, конкретно допомагають. Ми кажемо, що нам треба, там, скільки можуть, скільки допомагають. Тобто, але не вистачає, так розумію, всього. Ну, ми ж в стадії такого становлення. Це, що не вистачає, воно все трошки часу, організації і вистачає, і проблема вирішується. Зрозуміло. Ще безпосередньо про перспективи. Чи плануєте ви розширювати саме відділення? Чи плануєте збільшувати кількість ліжок для того, щоб приймати більшу кількість пацієнтів і, можливо, навіть з запасом мати подібні місця? Ну, з запасом його не будеш мати. Бачите, зараз кожен пацієнт прив'язаний до ліжка. І безпосередньо, якщо у нас є 25 ліжок, заявлено, і заявлено 25 ліжок, ми 26 пацієнтів не положимо. 26-го пацієнта просто система не це, він буде, значить, лежати незаконно. Тому запасу немає. Для того, щоб розширити, треба площа. Ну, ви знаєте, що наші заклади, вони були побудовані в певний період, є певна площа, яка дозволяє там перебувати у такій кількості пацієнтів. Є кількість палат, є, да, наші палати двохмісні, одномісні. Тому перебування пацієнтів комфортне. Є телевізори, є можливість, холодильники є, де, якщо є при потребі, є передачі, люди мають додаткове там харчування. Ваше відділення безпосередньо знаходиться в Боголюбах? І ну, зараз це село Тарасове. Воно раніше було село Боголюбе, після децентралізації. Це зараз село Тарасове, вулиця Лісова, так само, як і була, два. Да. Я маю на увазі, що поблизу ковідного госпіталю і, на жаль, у зв'язку із коронавірусом, ваше відділення було ще й позбавлене центру реабілітації, да, фактично, як, де була можливість там, да, здійснити якісь... Створення цього центру реабілітації і паліативної допомоги, воно й передбачало, перш за все, і реабілітацію пацієнтів паліативного відділення. І, ну, на жаль, ковід трошки поміняв плани, вніс корективи. Ну, але я думаю, що це все-таки закінчиться. І реабілітація у нас на першому поверсі, ну, я би сказав, шикарне відділення реабілітації, де ми зробили, є басейн, є сауна. Є ванни, гідромасаж. Ну, у нас цілий комплекс реабілітаційних таких моментів. У нас, починаючи від тракції, витяжки, відновного лікування до спортивної реабілітації. У нас, знову ж таки, дякуючи небайдужим людям, у нас є декілька, я би сказав, п'ять тренажерів для спортивної реабілітації, для людей, які потребують цього. Це спортсмени, це люди, які там втратили деякі там внаслідок травм. Моменти ми там розробляти їх можна. Тому, тобто це що, не лише для паліативної допомоги, не лише, а загалом? Зрозуміло, так. Да, зрозуміло, що це взагалом. Добре, якщо от на майбутнє просто, з чим можна звертатися безпосередньо до вас на реабілітацію? Тому що всі ми сподіваємося, що вже незабаром зараз, це можна буде зараз робити. Реабілітація набула теж такого, от вона набула широкого такого розголосу. Всі реабілітація, перше слово реабілітація. Що б ми зробили? Реабілітація. Рання реабілітація, пізня реабілітація. Люди звертаються з чим завгодно. Це, ну, перш за все, ми будемо, реабілітація націлена на пацієнтів нашої лікарні. Це реабілітація пацієнтів, які провели операції на суглобах. Це пацієнти, які провели операції на серці. Це пацієнти нейрохірургічного відділення, яким провели операції на хребті, на головному мозку. Це пацієнти неврологічного відділення. Це всі пацієнти, які потребують реабілітації. Тобто це широкий спектр, да, взагалі людей? Ну, відповідно до цих категорій, всі категорії, які проходять. Одне діло, він пішов додому, але реабілітація в нас це не є одноразовий захід. Реабілітація – це постійний, фактично, процес. Тобто є ще якісь певні програми, які ви складаєте, ну, да, для занять вдома, так? Да.
Знову ж таки, на майбутнє це направляє безпосередньо там лікар, наприклад, після операції на серці до вас для того, щоб проходити якісь певні процедури з реабілітації. Той же самий алгоритм дії. Сімейний лікар направляє або лікуючий лікар. Безпосередньо лікуючий лікар, який от провів операцію, він знову ж таки розмовляє, робить електронне направлення, відповідно рекомендації його лікуючого лікаря. І ми працюємо з тим. Реабілітолог працює. У нас досить хороший в цьому плані спеціаліст. Це Назарана. Це зазвичай так само відбувалося там на стаціонарі, чи людина просто приходила для, для певних справ? Ну, дивіться, теж ж є момент стаціонарної реабілітації, це є відділення профпатології з ліжками відновного лікування, де стаціонарне проходить реабілітація, і амбулаторна. Тобто направляються безпосередньо, вони приходять, так само реєструються їх все, і вони проходять курс реабілітації. Але вони йдуть додому. Зрозуміло. Тобто фактично лише на день. Ну як на день? Він приходить щодня або через день, відповідно до програми, що він робить. Зазвичай, коли говорять ще про реабілітацію, то йдеться там про довгі терміни часу, що це я може тривати. Це, це ж неодноразовий захід. Місяці або навіть роки. Залежить, чи справді це так? Ну, залежить від стану пацієнта. Ну, якщо взяти там, є розуміння парез кінцівок, є глибокий парез, плегія, це різні наслідки там хвороби чи травми. Відповідно до цих моментів і реабілітація проводить, або вона йде короткотривала реабілітація і є результат, є позитивна динаміка, це одне. А друге діло, що немає такої швидкої динаміки позитивної, то реабілітація проводиться як от інтенсивно. Реабілітація – це і санаторно-курортне лікування, направляється пацієнтів. Це теж як вид реабілітації, це ж не обов'язково ходити в реабілітаційний центр. Реабілітація – це по-різному. Це все комплекс. І да, він йде, це може і місяцями бути. Все залежить від ефекту реабілітації. А от в даному випадку здебільшого все залежить від людини, от скільки вона сил прикладає для цього? Чи так не можна сказати. Бажання є в кожного. Бажання є бути здоровим, бажання є бути в соціумі, бажання бути, ну, жити от якісно. Тому це одне. Але те, що сталося, яка трагедія сталася, яка катастрофа сталася в організмі, і наскільки ці явища, вони можуть бути подолані, а можуть і ні. Це вже незворотні явища, які, на жаль, не можна так швидко або якісно зробити. І це ми бачимо, звідки взялася ця паліатив. Це ті попадають вже на паліатив, це ті хронічні, невиліковні хвороби. Але і тут ми елемент реабілітації, і тут ми хочемо його внести, і хочемо зробити, тому що, так як ви казали, є бажання людини, і коли ця людина бачить, що з нею працюють, що з нею хочуть допомогти їй, працюють і психологічно, працюють і медикаментозно, працюють з різних напрямків, то оце той комплекс тих моментів, які дає той покращення якості життя, дає таку надію пацієнту. Але від настрою людини, так як ви казали, дуже багато всього залежить. Якщо людина не хоче, ну, але знову ж таки, чого вона не хоче? Тут теж ж момент. Угу. От, тобто це психологічно можна працювати? Психологічно. Тут треба працювати із родичами, треба працювати з тими людьми, які безпосередньо біля нього, зрозуміти його стан. Це розуміло. Так не можна. Все набагато ширше, ніж можна собі подумати, ширше, і пов'язано так, да, і не лише з якимись фізіологічними показниками, а і безпосередньо психологічними, так, з настроєм. Не можна, знаєте, так от діагнозом все пояснити. Не можна однією дією все пояснити. Зрозуміло, що медицина – це є комплекс, всього комплексу.
чи це паліативної допомоги, чи це хірургічної допомоги, чи це неврологічної, соматичної допомоги. Це є комплекс, це є... Але я дуже сподіваюся, що ми сьогодні змогли з вами принаймні пояснити, що це за процеси, про які ми з вами спілкувалися. Це і паліативна допомога, і реабілітація, яка безпосередньо проходить у вашому центрі, за що я вам вдячний за ту інформацію, яку надали. І сподіваюся, що тепер люди, які зіштовхнуться із подібним питанням, будуть краще розуміти, що ж таке паліативна допомога, як діяти і до кого звертатися, про що ви неодноразово вже розповідали протягом нашого ефіру. Що можна так заключення сказати? Перш за все, це є сімейні лікарі з приводу паліативної допомоги. Сімейні лікарі звертаються в центр, звертаються до лікаря, де ми обговорюємо питання надання того чи іншого виду паліативної допомоги. Чи це виїзна бригада, чи це стаціонарне лікування. Друге питання, знову ж таки, так як ви казали, не треба гострий стан відносити зразу до паліатива. Людина, яка лікується, в неї є шанси виздоровіти. Тому не треба зразу переводити в хронічну стадію, хронічну хворобу. Я вам ще раз дуже дякую. Бажаю успіху у вашій, насправді, складній роботі. І аби все ж таки можна було надати вашу допомогу якомога більшій кількості людей, які цього потребують. Я тільки за. Дякую ще раз. Я нагадаю, що в нашій студії був Микола Юрко, керівник Центру реабілітації та паліативної допомоги Волинської обласної клінічної лікарні. І саме про це сьогодні ми спілкувалися у студії телемедицини. Я бажаю вам, аби ви та ваші близькі завжди залишалися здоровими. До зустрічі. Будьте щасливі.